Вони першими чули секрети наших мам і бабусь, пам'ятають часи генсеків і застали народження незалежної України. Десятки старих телефонів зібрав в своїй колекції киянин Дмитро Басецький. Чоловік реставрує апарати, повертаючи їх до життя. Незвичайну ретро-колекцію бачила Поліна Спасенко. Зараз такі телефони можна побачити хіба що в старих радянських фільмах. Дмитрові ж вдалося повністю реконструювати апарат, що став символом цілої епохи. На нього навіть можна подзвонити. Такі дзвінки з минулого в його гаражі – звичайна справа. Саме тут киянин Дмитро Басецький повертає до життя старі телефони. Самий старий – це ось цей. І останній раз його чинили. 13.12.66 года. Да, тут много апаратов, которые старше меня. За кожним апаратом чиїсь історії та географія усієї України. Декотрі з них побували там, де ніколи не ступала нога самого колекціонера. Якось цей, наприклад. Предназначався для шахт, тобто він взрива, іскра захищений. А цей таксофон – один з перших у колекції Дмитра. Апарат пам'ятає ще буремні 90-ті. У перші роки незалежності телефонні картки були ще дивовижею. Та врешті повністю витіснили звичні до того монети і жетони. Тепер же автомати масово списують. Дмитро купив таких 15. Одним навіть користується вдома. У передпокої в майстра усі покоління телефонів. Всім подобається, всі дивляються, спрашують, можна ли з нього дзвонити. Я кажу, що можна, вони не вірять, перевіряють. На почесному місці таксофон АМТ-69. З таких дзвонили герої культових радянських фільмів. І упасть опаленним зв'язкою по імені Сонце. Хоч він захоплюється речами з минулого, за фахом має справу із надновими технологіями. Дмитро – фахівець з IT. Втім, каже, хобі в роботі навіть допомагає, адже майстер теж має справу зі зв'язком. Сучасним. У майбутньому мріє облаштувати міні-музей телефонів. Поліна Спасенко, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер».